часто виникають такі ситуації, коли є необхідність передачі обертального руху під кутом. Для вирішення цієї задачі використовують конічні передачі. І я дуже хочу зрозуміти, як вони працюють. Найбільш розповсюдженою є передача під кутом 90 градусів. Щоб створити конічну зубчасту передачу, використовують конічні зубчасті колеса. Це такі колеса, у яких зуби розташовані під кутом до кромки колеса. Передача руху під кутом може відбуватися без зміни швидкості обертів, як у моделі, яку ми щойно зібрали. Зверніть увагу, які пропорції обертаються за годинниковою стрілкою, а які проти. Також конічні передачі, як і звичайні зубчасті передачі, можуть мати колеса різного діаметру, що також дозволяє змінювати швидкість обертів. Зробимо таку модель, щоб подивитися, як вона працює. Ми розмістили на 4 боки малі колеса. Вони не торкаються одне одного. І щоб зціпити їх одне з одним, додаємо з двох боків великі зубчасті колеса. О, тепер колеса з'єднані. А от тепер цікаво, чи буде воно взагалі працювати? Щось працює.
цікаво, якщо обертати синій прапорець, то які прапорці будуть обертатися швидше? Ті, що з великими колесами, чи ті, що з маленькими? Які прапорці будуть обертатися у той ж бік, що і синій, а які у протилежний? Пишіть ваші відповіді у коментарях до відео. Сподіваюсь на вашу допомогу у цих питаннях. Задавайте свої питання і разом будемо шукати на них відповіді. Дякую, що були зі мною. Зробимо світ цікавішим разом. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Мені потрібна ваша підтримка.